Идем, я тебе покажу, где вместо могилы сделали свалку. Там что-то страшное. Я не знаю, как можно было такое вообще сделать. Посмотри, что сделали. Видишь? И же это чья-то была могила? Я тут бачу стільки сміття, ніхто не прибирає. Ну, насправді, воно якось трошки невпорядковано, як на мене. І люди то прибирають в себе на могилах, але вони якби кидають поруч. Ну, якби нема, ну, не продумана інфраструктура якби, прибирання. Та логіка того всього. Треба, щоб люди якось виносили до таких місць, де можна потім було б забирали машини. То, що машини не забирають сміття, це по-перше. По-друге, дуже багато людей якби виїхало або просто вмерло і немає родичів. Угу. І дуже велика кількість дерев. І треба щось з тим думати, якось треба буде цю проблему вирішувати. Ну, то по алеях поставити контейнери, щоб завозили туди сміття. Все. Так. Ну, хоча б зробити так, щоб окремо пластик і пластмасу кидали, а таке то, що перегниває, то окремо. Ну, і от це от результат, бачите? Да. Тут якби хтось, напевно, робив пам'ятник і накидав якби куски від старого пам'ятника і не прибрав за собою. І судячи по тому, що це вже трохи було давно. І воно так от утворюється поки. Руками копиться отакі от купи по всьому кладовищу. І це треба якось так, силами волонтерів, це ми можемо просто гарно час проводити на свіжому повітрі, а треба якось це буде вирішити більш глобально. Ну так, бо волонтери вони так нічого не зроблять, то треба, я не знаю, скільки років 5 посидіти кожну суботу, щоб прибирати. Ну так. Ну і ще проблема, що до єврейського цвинтаря зараз створюється дуже велика кількість, якби, християнських могил до єврейських могил, що, в принципі, згідно традиції юдаїзму, то не дуже добре. Два цвинтаря мають бути окремо, якби підхоронюються. Ну, по логіці, воно має бути окремо єврейське, іудейська дільниця, окремо християнське. Ну, воно зараз це теж велика проблема. От такі.